Дмитро Балховітін до Рівного приїхав з Донецької області. Фотохудожник демонструє свою роботу «Осінь в Санта-Мадалена», відзняту в горах Італії. На 11-му міжнародному салоні художньої фотографії «Фотовернісаж» на Покрову світлина одержала срібну медаль. На місці зйомки було дуже багато людей, десь приблизно десятка, два-три чоловік. І було складно в таких умовах знімати. Коли ми через кілька днів прийшли на те ж саме місце, людей взагалі нікого не було, ми були там з товаришем самі, і мені вдалося зробити такий цікавий знімок. А ця світлина називається «Білий слон». Її автор Тарас Дудка відзняв на горі Піпіван в українських Карпатах, сфотографувавши закинуту снігом стару обсерваторію. У підсумку фотографія отримала золоту відзнаку фотовернісажу на Покрову. «Білий слон, тому що це автентична назва ще з 38-го року. Її замітало снігом, льодом, і вона мала форму у вигляді білого слона. І з тих років її ще називають як «Білий слон». Загалом же нагороди та відзнаки різного гатунку одержали 93 автори, третина із них – українські фотохудожники. А от гран-прі 11-го міжнародного салону художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову 2016» – бронзову статуетку «Птах, що летить» – цьогоріч завоював латвієць Лінкс Вієстурс, автор світлини, таланти та шанувальники. «Це наша фірмова нагорода, бронзовий птах, статуетка «Птах, що летить». Відлетить в Латвію, латвійському автору, в той регіон ще ні разу нагорода не присуджувалась. А за попередні роки наш бронзовий птах відлітав в різні континенти світу. Це було і Австралія, і Сінгапур, і Німеччина, і Італія, і Аргентина. Двічі нагорода була в українських авторів. Разом із декількома десятками фоторобіт, що взяли участь у фотовернісажі на Покрову, у міському будинку культури представили іще один витвір художнього мистецтва – ікону «Рівненська Покрова». На ній автор Юрій Нікітін зобразив видатних людей з історії Рівного. «Ми обдумували варіант зробити велику ікону 2 на 3 метри, розмістити в міській раді, і щоб на Покровське свято вона могла б і переходити, скажімо, в Покровський собор, або, власне, щоб любий міг зайти і побачити, власне, ікону Покрови. Ну, так не сталося, до цього часу ще не замовили великого варіанту, але вирішили все ж таки, бо начерк був, був рисунок. Але запропонував Нікітіну до свята Покрова зробити от Рівненську Покрову, щоб всі могли вже побачити». Усі роботи міжнародного салону «Фотовернісаж на Покрову» рівняни зможуть побачити у міському будинку культури до кінця місяця. Роман Сврида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».